дитя і покоління, де батько і мати, і мале дитя, де радість, віра, поступ неодмінно. Це юність, мрія, зрілість і душа, що рветься із грудей так полум'яно, як сила і завзятість палиша веде до перемог і не зав'яне. Республіка в країні – це Майдан, і кожен з нас повинен там відбутись. Майдан і ти повинен бути там, до святості і долі доторкнутись. Багаття, що горять і день, і в ніч, то є серця братів і сестер наших. Бадьорість наша і завзятий клич, співаємо за руки, міцно взявшись. Наш праведний славетний гімн, що красить гідність рідної держави, і відбивається від древніх стін, як хвиля, що несе і множить славу. Майдану слава на весь світ звучить і знову гордо зріє, якби ніби думки вільнот політ, як символ віри, сили і надії. Слава Україні! Такі, друзі, чудові вірші. Насправді, талановитий нас Майдан, талановиті майданівці. Я вчергове наголошую, що вранці ми запрошуємо всіх наших майданівських талантів для того, щоб ви мали можливість безпосередньо самі зачитати свої вірші, свої твори, свої прози, заспівати своїх пісень. Така нагода у нас є, адже у нас зранку, як ви бачите, діє і вільний мікрофон, у нас зранку і діє, і, скажімо так, творча платформа на Майдані для того, щоб ви могли залучитися до наших виступів. Ну що ж, друзі, у нас зараз має бути з вами кругла година, 9-та година, і я хотів би, щоб ми з вами подивилися неодмінно наші новини, адже ви знаєте, що зараз не є надзвичайно для нас всіх важливими. Тому, друзі, будь ласка, увагу на екран. За декілька секунд ми з вами побачимо ранішній новинний блок. Можливо...